Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про основні події. 4 мільярди 405 мільйонів 100 тисяч гривень – це дохід обласного бюджету за 2016 рік. Сьогодні чиновники публічно звітували перед громадою про надходження. У Врадівці закінчився скандальний судовий процес. Через публікацію в місцевій газеті, чи була визнана інформація про дідівщину і принизливе ставлення до побратимів на Широколанівському полігоні, позивачами наклепом дізнавались наші журналісти. Як не потрапити до наркотичної халепи, обговорили в Миколаївському медичному коледжі. Як вберегти людей від сумнівного кайфу, показали через театралізовану виставу «Вурдалака». Миколаївці знову перші в спорті. Боксер у середній вазі Сергій Дерев'янченко переміг ямайського спортсмена Камеля Рассела. Враховуючи захоплення українських підприємств та загострення безпекової ситуації в зоні АТО, Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення. Про це повідомили після засідання Ради. Президент України ініціював екстрене засідання для того, щоб розглянути додаткові серйозні загрози національній безпеці, які виникли протягом останніх тижнів внаслідок блокади Донбасу. Блокувати чи не блокувати? Підтримувати з окупованими районами, бодай мінімальні економічні стосунки, чи обрубати все? На ці питання можна відповідати по-різному. Залежить від того, якої ми дотримуємося стратегії. Наша мета очевидна – відновлення територіальної цілісності України політико-дипломатичним шляхом. Через сотні неконтрольованих Україною кілометрів україно-російського кордону вони легко можуть отримати все, що їм треба із Російської Федерації. І так само продати туди все, що їм треба. Також керівництво АТО у Донецькій та Луганській областях повинно вжити вичерпних заходів з нейтралізації можливих збройних провокацій. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Кількість обстрілів позицій українських військ в зоні проведення АТО збільшується. Противник вів вогонь із забороненою мінськими домовленостями зброї. Всього за минулу добу було зафіксовано 106 обстрілів. У результаті поранено 6 українських бійців – та одного травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнюється. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України збільшується. Російськими терористичними військами все більше використовується зброя, що згідно мінськими домовленостями мала би бути відведена від лінії зіткнення. Всього зафіксовано 106 обстрілів, з них 44 з використанням мінометів, двічі танку та один раз артилерії калібром 122 мм. Найбільше обстрілів було на Маріупольському напрямку, де під мінометним вогнем ворога опинились позиції в районі Водяного, Павлополя та Гнутого. В Мар'янці вів вогонь танк, у Водяному – Широкин та Березового – БМП. Активізувались снайпери неподалік Гнутого, Новомихайлівки та Широкиного. На Донецькому напрямку найгарячіше було в районі Авдіївки, де російські найманці інтенсивно вели вогонь по нашим укріпленням з кулеметів, гранатометів різних систем, мінометів, а згодом долучили ще й танк. По позиціям поруч Зайцево, Опитно, шахти Бутівка, Луганську, Троїцьку та Кам'янки ворог гатив з гранатометів та мінометів, а біля Луганську – з артилерії калібром 122 мм. На Луганщині по опорних пунктах біля Кримського били міномети калібром 120 мм, гранатомети та кулемети великого калібру. На позиціях поруч Новоолександрівки, Жовтого та Новозванівки діяли ворожі снайпери. За добу поранено 6 українських бійців та одного травмовано. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в Анкарі відвідав турецьку аерокосмічну корпорацію. Там він зустрівся з представниками Міністерства національної оборони Турецької республіки та керівництвом корпорації ТАІ. Про це повідомляється на урядовому порталі. Володимир Гройсман ознайомився із діяльністю корпорації та оглянув її виробничі потужності. Зокрема, цехи з виробництва вузлів літаків, легкомоторних літаків та вузлів гелікоптерів. Глава уряду позитивно оцінив активізацію взаємодії України та Туреччини в оборонно-промисловій та авіакосмічних сферах. Україна зацікавлена у взаємному обміні технологій та новітніх розробок для сприяння розвитку цих галузей країн, зазначив він. У цьому контексті ефективна робота –
спільної робочої групи з координації стратегічних проєктів має суттєво розширити спектр двосторонніх проєктів. Україна, що має замкнутий цикл створення і виробництва пасажирських та транспортних літаків, зацікавлена у розвитку співробітництва у сферах літакобудування, наголосив прем'єр-міністр. Сторони також обговорили можливості спільного проєктування та створення космічного ракетного комплексу, виробництва військової техніки та боєприпасів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. 4 мільярди 405 мільйонів 100 тисяч гривень. Це дохід обласного бюджету за 2016 рік. Сьогодні чиновники публічно звітували перед громадою про надходження. До дохідної частини обласного бюджету у 2016 році надійшло податків і зборів майже 613 мільйонів гривень. Кошти були розподілені наступним чином. До загального фонду – 591 мільйон 600 тисяч гривень, а до спеціального – 21 мільйон 300 тисяч гривень. Структура обласного бюджету складена таким чином, що основним джерелом надходження обласного бюджету щодо дохідної частини є податок на доходи фізичних осіб. Він у нас в загальній структурі складає приблизно 76-77%. Його надійшло в 2016 році 454,3 мільйона. Слідуючим наступним джерелом, яке є в обласному бюджеті, є, це податок на прибуток. Він складає близько 12%, якщо точно, то 11,8%. І решта мілкі. Основним бюджетоутворюючим джерелом загального фонду обласного бюджету є податок та збір на доходи фізичних осіб. Він складає майже 75%. До показників 2015 року доходна частина збільшилась на 642,5 мільйона або на 17,1%. Разом з тим, в структурі доходів лише 13,9% – це займають податки і збори, які надходять до обласного бюджету. Посадовці звітують, фінансування видатків загального фонду обласного бюджету насамперед були скеровані на захищені статті – заробітна плата, придбання медикаментів та продуктів та сплата комунальних послуг. Видатки обласного бюджету на 2016 рік через департамент освіти відбувалося 429,8 мільйонів тисяч гривень, тому що освіта передбачає тільки заклади освіти. У нас ще освіта галузі, що було у цифрах від МПАУ, ще на культуру і на медицину. Це заклади інших управлінь освіти. Кошти обласного бюджету були спрямовані на утримання 161 бюджетної установи соціально-культурної сфери та соціального забезпечення. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Врадівці закінчився скандальний судовий процес через публікацію в місцевій газеті. На останньому засіданні розглянули останні відеодокази та провели дебати. Чи була визнана інформація про начебто дідівщину і принизливе ставлення до побратимів на Широколанівському полігоні позивачами наклепом – дивіться у відеоматеріалі. Стаття в місцевій газеті, через яку розпочалася тяганина, була видана 6 серпня 2016 року. В ній автор Сергій Белінський описує події під час військових навчань на полігоні «Широкий Лан». Та через півроку позивач Дмитро Цихоня та третя сторона Валерій Салтановський, про якого також йдеться у статті, побачили у змісті наклепи, що нібито принижують їх честь. Тому подали на автора та редакцію газети позов до суду. Останні три місяці майже кожного тижня учасники процесу збиралися на судових засіданнях, надавали різноманітні докази та все нових і нових свідків. Це засідання мало стати останнім у довгій вервечці розгляду справи. Розпочали з перегляду наданих відеодоказів. Оля, а що він тобі вже казав? Як він тобі говорив, що брехати? Він каже, я тобі поможу в суді зразу. Якому суді? Та цей відеозапис позивача та третьої сторони викликав багато запитань, головне з яких – чи знав свідок, що його знімають на відеореєстратору, адже чоловік жодного разу навіть не подивився у камеру. Спочатку розмови з плином Миколи Івановича жодного їх фрази не звучало про те, що Белінський намагався умовити, дати свідчення для того, щоб убрехати. Ця фраза звучала тільки з вуст спочатку Валерія Вікторовича. Вискучує мене питання, чи з плином Миколи Івановича було відомо про те, що даний відеозапис здійснюється? На той момент – ні. Розуміло.
З відеодоказом Сергія Белінського відповідача сталися технічні проблеми, тому суддя вирішив приступити до дебатів. У своєму виступі позивач наголосив, що відповідач не довів жодного з обвинувачень, що були вказані у статті. Дідівщина і принизливе ставлення до побратимів по зброї на Шерлані, перебування вдома під час проходження військової служби тощо. Влаштував театральну виставу свідками, які виступали під аплодисменти тут. Ханаян Юрій Карапетович, як ви бачили, і всяке таке подібне. Зробили виставу із цього суда. В свою чергу Сергій Белінський наполягав. У статті вказав виключно правдиву інформацію, тому своєї провини не визнає. Не вважаю свою статтю приниженням честі та гідності позивачів. Я лише бажав висвітлити події та вчинки своїх земляків, які відбувалися на Шоколадівському полігоні, так як ці події та інші вчинки позивачів показали справжню сутність цих осіб, які в подальшому стали депутатами та громадськими діячами і почали створювати перешкоди справжнім учасникам бойових дій. Вислухавши усіх учасників процесу, суддя оголосив двогодинну перерву для винесення рішення по справі. Тож вердикт з усього переліку позовної заяви задовольнити лише два пункти, а також утримати з автора статті та редакції газети по 344 гривні на судові витрати позивача. В певній мірі задоволений, оскільки позов було задоволено частково, з 10 тисяч моральної шкоди було задоволено тільки 1 тисячу гривень. Це перше. Друге, весь той текст, який намагалися спростувати, він також було задоволено частково, і тільки там декілька фраз, які газета повинна згідно рішення суду опублікувати як спростування. Частково задоволений, тому що не всі мої позовні вимоги виконав суддя. Білінський 4 тисячі заплатив за статтю, щоб дискредитувати мене, себе тут восхвалити. От. І така низька моральна шкода, ну куди це годиться? Це можна тоді кожен день писати статті принизливі і платити отакі копійки. Це що, нормально? Як запевнив позивач та третя сторона, після консультації з адвокатами, вони, скоріш за все, подаватимуть апеляцію на рішення в Радіївського районного суду. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чому жінки не йдуть в політику? Або йдуть, а їх не пускають? У Миколаївській, Хмельницькій і Чернігівській області завершився проєкт підсилення новообраних жінок-депутаток міського обласного районного рівня шляхом просвітницької діяльності, обміном досвіду. У конференц-залі обласної державної адміністрації справжній дівич вечір. За два десятки жінок, переважна більшість з них депутати, підбивають підсумки проєкту. Проект включал в себя ряд тренингов по основным темам, которые нужны женщинам для того, чтобы достойно представлять себя в политике. То есть это и имидж политика женщины, это коммуникационная стратегия женщины-политика, и это, естественно, понятие о бюджетах, которые, какие они бывают. Тривав проект 8 місяців. Загалом з трьох областей взяли участь 180 жінок, з Миколаївщини – 45. Было очень полезно, потому что такое бюджет участия узнала непосредственно на тренинге. Раньше с этим не сталкивалась. Сейчас попытаемся его реализовать уже непосредственно в громадах, которые у нас организовываются. Информация есть, будем пытаться ее донести до, скажем так, сельских рад. Найбільше для мене була така корисна тема – це партиципаторний бюджет, так як я депутат селищної ради. Самі заходи, ці, що ми були на них, вони потрібні тим, що ми там дуже багато спілкуємося один з одним, ділимося досвідом. Керівник проєкту зазначає, після його завершення, завдяки набутим навичкам під час тренінгів, 8 жінок увійшли до об'єднаних територіальних громад. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Не словом, а ділом. Миколаївський клуб директорів анонсує новий проєкт «Маркетингова допомога членам клубу». Кому та як допомагали – дивіться далі. Оксана Рудинок – підприємець зі стажем, має власне туристичне агентство. Справи йдуть непогано, проте жінка стикнулася з проблемою – нестача кадрів. До того ж, планує розширити свій бізнес. По допомогу звернулася до колег, членів клубу директорів. Один офіс, наприклад, у мене вже працює, там вже все в порядку, вже якби і імідж, і логотип, і все вже виставлено. Другий офіс хочемо немножко змінити, як-то посоветоваться с коллегами, что лучше, как, то есть презентовать то, что они могут предложить. Мы готовы меняться в лучшую сторону. Об'єднавши зусилля, створивши експертну раду, підприємці розробляють план дій. Проте наголошують, що це справа не одного дня.
Здесь нужно в первую очередь оценить существующее положение компании, внутренние, внешние угрозы, возможности компании, SWOT-анализ. Затем мы уже говорим о том, какие цели хочет достичь организация. Предлагаем стратегические видения, тактические шаги, контроль. К сожалению, не каждый сегодня предприниматель может позволить себе полноценную такую работу. Також однією з тем зустрічі стала можливість миколаївських підприємців взяти участь у програмі транскордонного співробітництва «Чорне море». Одним з пріоритетів програми, на яку виділяються кошти, є розвиток бізнесу і бізнес-середовища, а також туристичної привабливості. І саме миколаївські підприємці повинні визначити, які їм необхідні заходи підтримки для того, щоб бізнес розвивався. Тож, можливо, незабаром підприємці Миколаєва налагодять ринки збуту і за кордоном. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Студенти коледжів з усієї Миколаївщини доводили, хто краще знає українську та англійську мови. Філологічна олімпіада відбулась в стінах Миколаївського будівельного коледжу. Понад 100 студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації зібрались в актовому залі. Тут вони знайомляться та чекають на початок олімпіади. Особливого хвилювання немає, адже підготувались та й досвід участі в таких мовних змаганнях мають. Участвовала в нашей внутриуниверситетской олимпиаде, заняла первое место. Я думаю, будет сложнее, потому что тут лучшие из лучших. Меня подготовила моя вчитель украинской мовы и сама. Думаю, тиждень цього вистачить. До речі, часу на підготовку вистачає не завжди. Студенти творчих спеціальностей часто зайняті власними проектами. Ми знаходимо час, бажання студентів дуже є бажання студентів, ми їх заохочуємо брати участь у проведенні цих олімпіад та конкурсів, і вони дуже задоволені беруть участь. Ідея поєднати два предмети в одну олімпіаду виникла минулого року в коледжі культури та мистецтв. Саме там і відбулись перші філологічні змагання. Цього року господарем олімпіади став будівельний коледж. Минулого року його студентка отримала перше місце з предмету «Українська мова». Якщо казати про наших студентів будівельного коледжу, то ми постійно приймаємо участь в цій олімпіаді і неодноразово виходили переможцями обласних конкурсів, приймали участь в всеукраїнських олімпіадах. Сьогодні ми змагаємось за краще знання нашої рідної мови. Я впевнений, всі ми її знаємо. Знаємо її, як то кажуть, як отче наш. Так, всі ми її знаємо. Також ми всі маємо знати і англійську мову. Я бажаю вам перемоги. Учасників привітали почесні гості. Урочисте відкриття прикрасили виступи студентів коледжу культури і мистецтв. А далі студенти сіли за парти і отримали завдання. В повній тиші за 3 години їм потрібно впоратись з 9 завданнями, одне з яких на прохання учасників творче. Поки юні філологи змагаються, їхні викладачі теж зайняті справою. Ми будемо презентувати літературний альманах «Прибузькі зорі», який був укладений до творчості письменників-ювілярів Миколаївської області. І чому саме ми презентуємо його викладачам і українською, і англійською мовою? Тому що він укладений 2 мовами – українською і англійською. Також члени метод-об'єднання та гості ознайомились з виставкою. Тут і національні костюми різних регіонів України, рушники, а також твори українських митців, пов'язані з Миколаївщиною. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Як не потрапити до наркотичної халепи, обговорили в Миколаївському медичному коледжі. Пацієнти одного з реабілітаційних центрів, які колись на собі відчули сумнівний кайф, показали студентам театралізовану виставу Вурдалака про людські пороки. Чи бувають колишні наркомани? Які перші ознаки залежності та шляхи боротьби із нею? На такі питання отримали відповіді майбутні медики. Важливо, що інформація надана саме людьми, які наразі ведуть активну боротьбу з цією проблемою. Кожен з пацієнтів центру має свою історію, яка завела в середу наркоманії. Саме це і показували у виставі. Для когось це була надмірна любов до грошей. Для когось – зрада. Для деяких першим кроком став азарт. З
звісно ж, оковита. Ну і кінцева зупинка Голка. За 10 років від першої постановки вистави через неї в якості акторів пройшло багато пацієнтів центру. Кожен з них додав щось своє. Это все мы придумали сами. Где-то немножко там взяли, где-то немножко там подсмотрели. И вот получилось, ну, получилось то, что сейчас вы видели. Для чего? Показать ребятам в такой художественной форме, к чему приводят пороки человека. Вы же сами видели, деньги, наркотики, алкоголь. К чему это приводит? И что происходит с человеком и с его душой? А потреба демонструвати зворотній бік тих відчуттів, що переносить людина в наркотичній ейфорії, дійсно є. За останнє время к нам участились случаи обращения за помощью в основном родителями, да, детей или там молодых людей, которые употребляют вот эти вот широко распространяемые новые наркотики, спайсы, соли, так называемые. Окрім популярних серед молоді синтетичних наркотиків, є ще багато загроз, що призводять до залежності. Але найважливіше – розуміння молоді щодо загрози життю. Было очень интересно. В каких-то моментах, особенно в конце, хотелось даже расплакаться. Это было все динамично, эпично. И это действительно вызывает желание помочь человеку, который страдает от зависимости от наркотиков. Як зазначають люди, за плечима яких передозування, ломки та роки перебування в системі, наркотики – це класно, весело та модно, але у всього є ціна. І в даному випадку ціною є життя. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вірмейцький арт-салон організувало у Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна. Про особливості культури цієї країни дізнавались наші журналісти. Та аїм хільок манук, карта гирі та рім больор, карта цуги хелки китрук, мітка пайзару люсавор. Організатори заходу познайомили гостей з вірменськими традиціями та звичаями, розповіли про особливості національної символіки. Сегодня мы сможем окунуться в атмосферу армянского колорита и почувствовать, насколько важно дружить, насколько важно быть вместе и насколько важно нашему подрастающему поколению прививать дружеское отношение к другим культурам и друг другу. Головними учасниками заходу стали учні вірменської недільної школи. Діти співали народні вірменські пісні, лунала національна музика та вірші. Провідна ідея арт-салону – об'єднання людей різних національностей та виховання толерантного і дружнього ставлення до представників інших культур. У нас приходять і 50-літні, причому вони зірають на національність. Да, є українці, є русські, як говориться, приходять, займаються. Ну и родители иногда с ними приходят, тоже что-то вспомнить подзабыли. Без вопросов, школа, двери открыты для всех. Вірменський арт-салон відбувся у рамках програми «Миколаївщина багатонаціональна». Організатори обіцяють наступного разу познайомити своїх гостей з традиціями Азербайджану та Польщі. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Кросфіт – спорт сильних людей. А кого можна назвати сильнішими від учасників антитерористичної операції? На базі одного з миколаївських фітнес-клубів проходять тренування для групи військовослужбовців. Одне з таких занять відвідала і наша знімальна група. Крім щотижневих ігор з волейболу, більярду та плавання, миколаївські військові активно займаються кросфітом. Для тих, хто отримав поранення під час несення служби на Сході, такі тренування насамперед дають можливість фізично відновитись. А крім того, у спортзалі бійці спілкуються, підтримують одне одного та роблять перші успіхи. Ну, спасибо цьому клубу, що согласились прийняти на безплатній, скажімо так, основі людей, які прийшли з фронту, які мають якісь поранення. Это очень сближает, сплачивает между собой, скажем так. Ну и, соответственно, сам спорт, сама активная, скажем так, деятельность благодаря тренировкам очень мобилизует, не говоря уже о том, что для здоровья это хорошо. Інструктори з кросфіту розробили для бійців спеціальну програму. Самі ж хлопці до тренувань ставляться відповідально і не пропускають жодного заняття. Конечно, есть духовное сплочение. Мы все друг за друга, друг за другом присматриваем, друг друга подтягиваем, подстраховываем. Если ты видишь, что человек идет на износ, обязательно там банально там рука на плечо для того, чтобы привести его в порядок, ну, в чувство, чтобы он пришел в себя. Это всегда есть.
Тренер Олена Савченко інструктує учасників АТО. Каже, задоволена результатами хлопців та розповідає, чим вони відрізняються від інших груп спортсменів. Дуже дисципліновані хлопці. Вони приходять в будь-яку погоду, в будь-який праздник. При любых условиях они всегда в сборе, готовы работать на полную катушку. Больше поддержки какой-то есть, когда они выполняют комплексы, то видно, что они, вот этот командный дух им более присущ. Заняття з кросфіту відбувається щопонеділка. Група до 10 військовослужбовців. І вже є позитивні результати. Дехто з хлопців вже зареєструвалися на міжнародні змагання Invictus Games з плавання та веслування. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина прийняла на своїх теренах другий етап першості серед Національної гвардії з міні-футболу. 8 команд з 4 областей України будуть визначати кращих в Південному регіоні. Перший з 3 етапів змагань відбувся безпосередньо в військових частинах Національної гвардії, де футболісти змагалися за подальшу участь у першості. Другий етап складається з боротьби вже на регіональному рівні. Принимают участие у нас 8 команд из 4 областей Украины. То есть это весь юг, Запорожская, Херсонская, Николаевская и Одесская области. Правила гри на турнірі серед представників силових структур, тобто непрофесійних футболістів, дещо відрізняються від стандартних. Протистояння команд відбувається в, так би мовити, прискореному режимі. Два тайма по 10 минут, я думаю, это нормально, приемлемо. Каждая команда как минимум сыграет 4 игры. Это для них, я думаю, очень хорошо, так как это вообще-то не профессиональные спортсмены, а любители. То есть и по времени, и по продолжительности турнира это как раз оптимально и очень нормально. Я думаю, что победит пусть сильнейший в этих соревнованиях. На Миколаївщині команди змагатимуться протягом 2 днів. Решили принять участие в турнире, так как у нас багато служби. В основном постоянное время представляем наши службы. А так как спорт, он расслабляет, мы решили принять. У нас команда хорошая, мы думаем, что сегодня покажем свой результат. Вже незабаром команди переможців другого етапу поїдуть боротися вже на всеукраїнських вирішальних змаганнях, що відбудуться в Кривому Розі. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці знову перші у спорті. Боксер у середній вазі Сергій Дерев'янченко переміг ямайського спортсмена Камеля Расела. Бій тривав лише 5 раундів та завершився технічним нокаутом. Перший раунд українець провів стримано. Шукав слабкі місця та вивчав стиль бою противника. Але вже через декілька хвилин миколаївський боксер почав брати ініціативу у свої руки. Вирішальним став 5-й раунд. Сергій Дерев'янченко здійснив успішну серію ударів, яка завершилася технічним нокаутом. Раніше непереможний боксер з Ямайки Кемаль Рассел отримав свою першу поразку. На професійному ринзі у Сергія Дерев'янченка вже 10 перемог. З них 8 здобуто у результаті нокаута. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 8 ранку, тож не пропустіть. І гарного вам вечора.